проведені стрільби з особовим складом штабу угрупування Національної гвардії України. Стрільби були проведені спільно з особовим складом об'єднаного командного пункту об'єднаних сил. Метою стрільб було вдосконалення навичок особового складу володіння зброєю. В ході проведення стрільб особовий склад виконав вправу навчальних стрільб з автомата та пістолета. За результатами виконання вправ навчальних стрільб особовий склад штабу угрупування Національної гвардії України показав добрі та відмінні навички у володінні зброєю. Проведенню стрільб передували стрілецькі тренування, залучення інструкторів військової частини 3035. На стрілецьких тренуваннях особовий склад відпрацював прийоми дій на вогневому рубежі під час виконання вправ навчальних стрільб з автомата та пістолета. Крім проведення стрільб, з особовим складом штабу угрупування проводилися заняття зі зв'язку, а також тактичної підготовки.